Вітаємо вас, шановні подоляни. Ми знову у студії і ми на нашій передачі «Здорові будемо». Сьогодні у нас мова пройде про новоутворення на тілі людини. Це так звані родинки, бородавки, нарости. Вони можуть бути у людини все життя і не турбувати, і ніяк не зашкодити здоров'ю людини. Але раптово може все змінитися. Що робити в цій ситуації? Куди звертатися по допомогу і яку допомогу має отримати людина при цій патології. Сьогодні гість у нашій студії – завідувач хірургічним відділенням номер 1 Хмельницького обласного онкологічного диспансера Ігор Дробнер. Вітаємо вас. Вітаю. Ігоре, скажіть, будь ласка, все-таки, які причини розвитку новоутворень на шкірі у людини? Причин досить багато, і є новоутворення, з якими людина народжується, і в неї вже є якісь новоутворення, які можуть з нею бути все життя і не загрожувати життю. Але є ситуації, коли з'являються набуті утворення на шкірі людини, за ними обов'язково треба спостерігати і звертати на це увагу. І ці утворення можуть бути досить небезпечними. І вони можуть загрожувати життю. Які фактори сприяють до виникнення, якщо це не спадкові, до набутих? Які фактори? Факторів дуже багато. Я хочу звернути увагу на ті фактори, які більш впливають на захворювання пігментні шкіри. Тому що це захворювання, які дуже серйозні і на які люди частіше не звертають ніякої уваги до якихось термінальних станів. По-перше, це треба дуже серйозно ставитися до засмаги, тому що дуже багато людей до цього ставляться досить несерйозно і вважають, що нічого страшного, якщо людина отримала на сонці опік, або отримала якийсь хімічний опік, і насправді це нічого серйозного. Насправді це серйозно, і людина повинна на це звертати увагу і до засмаги ставитись дуже і дуже серйозно. Тим більше в нас всіх практично біла шкіра, і ми є групою ризику для розвитку таких захворювань. А крім засмаги, які ще фактори сприяють? Крім засмаги, механічне подразнення, звертати увагу на те, що є пігментні утворення, які можуть бути подразнені механічно з якихось битових причин, з якихось професійних причин. Це також досить важливо і також треба звертати увагу. Якщо якесь пігментне утворення, яке у вас є, і ви з ним все життя провели, але ви побачили, що ви його травмували один раз, інший раз, і воно якось змінилося, змінило колір, змінило свою форму, почало кровоточити. На це треба обов'язково звертати увагу, і після цього обов'язково треба звертатися до лікаря, тому що це може бути досить важливо. Ви говорили за природню засмагу. Як ви, як фахівець, відноситеся до штучної засмаги? Це засмага в соляріях. Тому що не тільки жінки, але й чоловіки полюбляють відвідати такі заклади. Штучна засмага має місце в нашому житті. Це дуже добре, коли в нас зима, коли в нас дуже мало сонячного опромінення і нам дуже хочеться отримати більш темний колір шкіри, отримати якесь задоволення від того, що ми побули в солярії. Якщо солярій правильний і ми до цього ставимося правильно, то ніяких проблем в цьому немає. Треба перше, дуже важливо, це експозиція. Ми не повинні прийти в солярій і не замовити сразу годину перебування в солярії, тому що ми отримуємо дуже багато негативу від того, що ми зробили. Ті люди, які займаються цим, вони знають, як це робити. І, по-перше, це повинна бути консультація або лікаря, або фахівця, який працює в цьому солярії. Крім того, ви можете і маєте право запитати, отримати сертифікат на той апарат, з яким ви спілкуєтеся, який працює, які лампи, коли вони замінені.
І це все також важливо, і на це все треба звертати увагу. Якісь засоби треба використовувати? В солярії особливих засобів не потрібно, крім захисту окремих частин тіла. А якщо ви засмагаєте під сонячним опроміненням природним, то краще, особливо на початку весни, на початку сезону, коли ви засмагаєте, або якщо ви їдете в якісь країни, де сонце досить активне, використовувати захисні креми. Це обов'язково. Вони мають різну ступінь захисту, і треба починати, якщо особливо в людини дуже світла шкіра, починати з високих ступенів захисту і поступово їх зменшувати. Це навіть стосується людей, які і природньо загорають. Так, да. Це обов'язково стосується тих людей, в яких природня засмага, але світла шкіра, обов'язково, особливо на початку, треба застосовувати захисні креми. Хто у групі ризику у виникненні новоутворень? У групу ризику, по-перше, хочу дуже звернути увагу, ми почали їздити в ті країни, коли ми раніше ніколи не їздили. Де, якщо в нас от така погода, як сьогодні, є мороз, є сніг, практично ми не засмагаємо, ми можемо сьогодні взяти квиток на самоліт і поїхати на літаку в ту країну, де зараз є літо, і отримати задоволення від сонця. Але, крім задоволення, ми ще можемо отримати ризик розвитку захворювань шкіри. Тому що для нашого організму це не зовсім ситуація адаптована, і це не зовсім ситуація, яка, так сказати, для організму зараз дуже привична. Тому також ми обов'язково повинні розуміти, що треба до цього ставитись дуже і дуже серйозно. Обов'язково крем, обов'язково захист очей, обов'язково не бути на сонці, особливо в перший день, коли нам дуже хочеться побути на теплому сонечку, не треба бути цілий день. Тобто поступово. Це обов'язково треба робити сонця. Поступово, і обов'язкова доза повинна збільшуватись поступово. Які симптоми повинні насторожити людину, щоб все-таки звернутися в медичний заклад? Любі утворення, які є на шкірі, вони потенціально можуть бути злоякісними утвореннями шкіри. Тому якщо ми побачили, що є зміна шкіри, зміна кольору, зміна форми утворення, з'явилося якесь утворення, якого раніше не було, якщо утворення, яке було з народження, міняє колір, міняє форму, міняє розмір, стає, возвишається над поверхністю шкіри. Якщо хоч щось, що раніше не було, з'являється, є якийсь зуд, це обов'язкова причина для того, щоб звернутися до лікаря. Краще ви почуєте, що да, все нормально, ніяких проблем немає, чим ви будете ходити, не знати, що з цим робити, ви дуже будете боятися звертатися до лікаря, а потім отримуєте не дуже втішний результат, коли вже все одно до лікаря звернетеся. Все-таки до якого спеціаліста звертатися, якщо є якісь новоутворення на самій шкірі? До якого? На сьогоднішній час вже є окрема наука, окрема спеціальність, яка називається дерматоонкологія. Це та спеціальність і ця наука, яка займається тільки захворюваннями шкіри. І краще звертатися до дерматоонколога. Обізнані фахівці є в кожному районі нашої області. Районний онколог розуміється в цьому, і ви можете звертатися до онколога в районі. Крім того, не треба забувати, що лікарі-дерматологи також знають, що з цим робити, знають, куди скерувати хворого. Тому якщо недоступний дерматоонколог або недоступний онколог, є дерматолог, до якого також потрібно звернутися на першому етапі, якщо щось ви побачили, що щось не так, і вам потрібна допомога або потрібна консультація. Що знають наші подоляни про новоутворення шкіри та інші онкологічні захворювання, доброякісні чи злоякісні, ми дивимося у нашому наступному сюжеті. Що ви знаєте про доброякісні новоутворення?
Ну, це такі, я думаю, що це ті новоутворення, які не переростають злоякісні, і певно, що з ними люди можуть жити. Але я думаю, що ніяких не треба, ні злоякісних, ні злоякісних. З них може бути біда, що я знаю? Знаю, що вони є кожної людини. І їх треба лікувати. Що вам відомо про бородавки, папіломи, неуси? Нічого. У мене їх немає і в сім'ї немає. Ні, це нічого не відомо. У вас немає бородавок і ви з ними ніколи не боролися? Ні. Ну я нічого не читаю, мене як немає, я не читаю. Да. Мене поки не інтересується. Можна трогати таке, бо вони розджені, таке я знаю. І знаєте, можливо, якісь методи боротьби з ними? Ні, поки ні. Я нічого не було такого діла. Що вам відомо про бородавки, папіломи? Я не знаю. Ну, у мене мого папи були, ну потім кудись зникла, я не знаю. Ну, відомо, що на сонці не можна знаходитися, якщо бородавки є довго, бо шкідливо. Папіломи, неоси, бородавки, ну, взагалі-то вони можуть перейти і в пухлини, і як і в ракові форми, особливо на шкірі. От в кого їх багато, наприклад, меланома, хто нею хворіє, ну, це коли багато бородавок, ото навіть і от самих оцих знам'яшок, чорних точок, ну, не факт, що в один момент вони можуть просто перерости в рак. Ще бувають і гемангіоми різного виду. І я знаю, що їх просто чіпати не треба. Гемангіому то треба, може, і лікувати якось, якщо це в спинному мозку. А якщо, бородавки, неус можна хірургічне втручання робити, бородавки теж можна виводити, а родимки не можна чіпати, тому що може бути таке новоутворення, яке онкологічне. Я знаю, що такі є на тілі виступають. От кажуть, що ніби від того, що організм захарещений, чи як сказати, знаєте, зашлакований, тоді ці папіломи виступають. Чи як так, чи з ними боротися, знаєте? Треба на харчування правильно настроїти своє. Знаєте якісь методики боротьби з ними? Знаю, що сік з кульбаби виводить. От, і, ну, там медичні препарати. Ну, з народних знаю, всі кульбаби. Якщо буде більше самостійно виводити, воно ще більше стає. Це вже супер доказано. Куди звертатися? Самому лікувати чи йти до лікаря? Йти до лікаря, звичайно. Онколікарні, напевно. Ну, то той самий диспансер. Не знаю, я лічно нікуди не звернусь, бо я не маю. Все. Які є види новоутворень? Всі новоутворення можливо розділити на дві великих такі групи. Це доброякісні і злоякісні новоутворення. Доброякісні новоутворення – це більш проблема, скоріш за все, косметична. І їх можна позбутися різними шляхами для того, щоб більше людині заважає якась косметична ситуація, тобто їй може не подобатись, що є якась пляма або є якась папілома, яка не дуже подобається. Але найбільш треба звертати увагу на злоякісне новоутворення шкіри. Їх також можливо розділити на дві таких великі групи. Це ті, які є пігментними, тобто меланобластоми шкіри. І всі решта – це, скоріш за все, це плоскоклітинна або базальна клітинна пухлина шкіри. Це, я так кажу, це така дуже примітивна класифікація, але її, думаю, буде достатньо для наших глядачів. Найбільш суворе захворювання – це меланобластома шкіри. Крім того, вона може бути безпігментною. Тобто не обов'язково, що вона повинна бути чорного кольору чи якогось темного кольору. Вона може бути зовсім плямою без пігменту, яка може загрожувати життю. І якщо людина не лікується або не звертається до лікаря, або починає лікування неправильно, це може коштувати життям цій людині. Тому це дуже важливо знати, це дуже важливо розуміти. І крім того, що є дефект косметичний, також є така проблема, яка може загрожувати життю. З якими найчастішими проблемами до вас звертаються подоляни?
Найчастіше це доброякісні пухлини шкіри, для яких достатньо видалення, і людина забуває про те, що ця пухлина в неї колись була, і продовжує життя, і на цьому проблема вирішується. З злоякісними пухлинами більш серйозна ситуація, пацієнтів також дуже багато, і тут вже ситуація, яку треба вирішувати, скоріш за все, в стаціонарі, тобто для того недостатньо якогось амбулаторного лікування, і крім хірургічного лікування, є ще багато методів лікування, які потрібні використовуватися в таких пацієнтів. Ви сказали за доброякісні і злоякісні. Як людині відрізнити, що це за захворювання і взагалі, яка діагностика таких новоутворень? І де її можна пройти? Я вважаю, що людині не потрібно самі вирішувати це питання, не тому що для людини, яка не має медичної освіти і медичного досвіду, це практично неможливо. Тому людина повинна розуміти те, що ми з вами вже казали, звернутися до лікаря, до того, хто в цьому розуміється, для того, який знає, що з цим робити, який може дати поради і може дати консультацію, чи доброякісна, чи злоякісна пухлина. На першому етапі для того, щоб це відрізнити, виконується біопсія цієї пухлини. І тільки після морфологічного підтвердження діагнозу ми можемо на 100% сказати, чи це доброякісна, чи це злоякісна пухлина. Єдина пухлина, з якої біопсію не потрібно робити, це меланобластома шкіри. Тому що спочатку це діагностика візуальна, а тільки після цього, після вже хірургічного видалення, тоді буде морфологічна діагностика. Але це єдина пухлина, для якої біопсія не потрібна і ні в якому разі її виконувати не потрібно. А в всіх інших випадках людина може після біопсії разом з своїм лікарем знати, яка пухлина. Який перебіг у дітей і у дорослих людей? Чи він відрізняється? В дітей практично не буває злоякісних пухлин шкіри, і це дуже добре. Це досить крайні випадки, коли є захворювання шкіри злоякісні у дітей. У дітей найбільш розповсюджена пухлина шкіри – це гемангіома. Гемангіома в дітей – це доброякісне новоутворення, яке, як я вже казав, більш є косметичним косметичною проблемою, яку можна вирішувати або хірургічним шляхом, або кріотерапією, або лазерною терапією. Це вже вирішувати лікарю, до якого звернулися пацієнти, і вирішувати, мабуть, батькам, які або погоджуються, або не погоджуються на це лікування. Але хочу наголосити на те, що краще ці новоутворення видаляти. Тому що якщо росте дитина, з нею росте гемангіома. І чим більше дитина, тим більше гемангіома, і тим більше потім буде дефект від втручання по видаленню цієї пухлини. Вона може мати різну локалізацію, чи десь в визначеному місці знаходитися у дітей? Гемангіома може мати різну локалізацію, вона може бути де завгодно, вона може бути досить розповсюдженою. Дуже часто бувають вроджені гемангіоми, коли вже дитина народжується з гемангіомою. Це все дуже різні ситуації, але це найбільш розповсюджена пухлина шкіри, яка є у дітей. Ви кажете вроджена, а все-таки ви як фахівець, який фактор сприяв розвитку цієї вродженої гемангіоми? Я не можу вам сказати якогось одного фактора, який на це впливає, і сучасний досвід ще не каже, чи є якась одна причина, яка може вплинути на розвиток цієї пухлини. Ну, тепер перейдемо до лікування. Все-таки, яке лікування цих захворювань? Лікування найчастіше – це хірургічне втручання. Хірургічні втручання на сьогоднішній день є економними, є косметичними. Пацієнти повинні розуміти, що навіть якщо пухлина досить велика, є дуже багато методів і способів хірургічного втручання для того, щоб косметичний результат потім був приємлімий і для лікаря, і для пацієнта.
Крім хірургічного втручання, також на сьогоднішній день, я ж вже казав, існує кріотерапія і лазерна терапія, і дуже багато методик сучасних, які використовуються для того, щоб, по-перше, добитися повного радикального видалення пухлини, і, по-друге, обов'язково, щоб це був добрий косметичний результат. Ми не повинні забувати про радіотерапію. Це дуже серйозний метод для лікування злоякісних пухлин шкіри, таких як плоска клітина і базальна клітина пухлина шкіри. І він має дуже добрі результати при тих локалізаціях, коли іноді неможливо видаляти хірургічним шляхом цю пухлину. Крім того, існують вже для пухлин злоякісних, особливо для меланобластоми, на сьогоднішній день дуже багато сучасних методів лікування. Це таргетна терапія, це другий рівень імунотерапії, які багато людей медичної спільноти вважають, що це прорив в лікуванні таких захворювань, які дають дуже серйозні результати і дуже гарні результати. І ці лікування обов'язково проходиться в яких медичних закладах? Це лікування обов'язково проводиться в онкологічному закладі, де є фахівці, які називаються дерматоонкологами і які займаються цією патологією. Цією патологією обов'язково повинні займатися ті люди, які в цьому розуміються і які займаються, і в них є досвід лікування таких хворих. І якщо цього немає, то сподіватися на успіх дуже і дуже складно. Як ви відноситеся до народної медицини? Багатьох подолян є проблеми з шкірою, і вони, минаючи медичний заклад, йдуть до цілителів. Ваша думка і ваше бачення з цього приводу? До народної медицини я ставлюся дуже добре, але її треба використовувати там, де вона дійсно допомагає. При деяких ситуаціях шкірою дійсно є методики народної медицини, які можна використовувати, які вважаються нормальними, але, по-перше, треба чітко розуміти, чи доброякісне, чи злоякісне новоутворення. І крім того, ми чітко повинні розуміти, що якщо є підозра на те, що злоякісне новоутворення, ні в якому разі ніяких методів народної медицини використовувати не потрібно, тому що це коштує потім життю хворого. І на сам кінець нашої передачі ваші поради нашим телеглядачам. Щастя, здоров'я, себе поважати і ніколи не боятися звернутися до лікаря. Тому що ви повинні розуміти, що лікар хоче вам допомогти. І звертайтеся за допомогою з відкритим серцем, і лікар буде звертати на вас увагу також і відповідати вам тим самим. Ми вам дякуємо за гарну розмову. Шановні подоляни, не займайтеся самолікуванням, звертайтеся в медичний заклад, де вам 100% допоможуть. Дякую за увагу, на все добре.